Ну що, давайте почнемо. Ми минулого разу ввели поняття гомоморфізму алгебраїчних структур і усі його варіації, числом, здається, 5 штук. От. І сьогодні ми доведемо один з найважливіших результатів теорії груп, теорему про гомоморфізм груп. От. Але для цього зараз будемо поступово до неї наближатися. Так, отже, нехай у нас є група G з операцією крапочка і група H з операцією хрестик. А у кружечку. І є F гомоморфізм між цими двома групами. Для будь-яких елементів А та Б буде виконуватися ось таке співвідношення. Да? F від множення до рівня множенню F. Тоді ми одразу можемо записати, що образом нейтрального елементу групи G буде нейтральний елемент групи H. Друге теж очевидне твердження. Образом оберненого елементу буде обернений елемент до образу. F від А мінус першому, це буде F від А мінус першому. А тільки це обернений в групі G, а це обернений в групі H. Так. Знову таки, різні групи. Радість від задоволення цієї лемми я залишаю вам на самостійну роботу. От. Але фактично вона що нам каже, що в принципі, якщо у вас є гомоморфізм, да, тобто відображення, яке зберігає структуру операції, от, і ви чітко знаєте, що у вас на вході група і на виході група, то це буде гомоморфізм групи. Він буде зберігати усі аксіоми групи. От. Це приємно. Це означає, що можна перевіряти тільки ту умову, а все інше ви будете одержувати. Як це? Як наслідок. Так, що нам ще треба? Нам треба два поняття, пов'язаних безпосередньо зі структурою F. Щедро гомоморфізму означається kernel F. Кер – це кернел. Зараз, здається, в оригіналі це було німецьке слово, але я його не пам'ятаю. Значить, ядро – це множина прообразів нейтрального елементу. Тобто це множина усіх таких елементів G з групи G, що F від G дорівнює нейтральному елементу групи G. От. І так само образ. Для звичайного відображення, це множина всіх значень, які досягаються. Так. О, ну, тобто я можу просто ось так написати, да, F і G. Ну, або, да, множина всіх таких H, що у вас існує G, що F від G дорівнює H. Так само, як в ядрі, я теж можу написати, що це буде F мінус перший від EH. Так, помножена в образі. От. Відносно легко, я сподіваюся, для вас показати, що і ядро, і образ є підгрупами. Ядро є підгрупою групи G, образ є підгрупою групи H. От. Ну, з ядром, наприклад, воно замкнене відносно операції в групі G. Та, берете два елементи,
Якщо ви їх помножите, візьмете від них f, ну f відмноження дорівнює добутку f, а кожна f дорівнює нейтральному елементу h. Множите, одержуєте знову h. Значить, добуток елементів з ядра теж належить ядру. Тому що тут всі елементи, які повертають нейтральні елементи. От. Ну і нейтральний елемент g теж належить ядру, і відповідно у вас множина, яка замкнена і містить собі нейтральний елемент. Цього достатньо, в принципі, щоб вона була підгрупа. От. Ще обернення треба про всяк випадок. Ну, це теж легко показати. От. З образом воно безпосередньо випливає з значення гомоморфізму. У вас образ успадковує всі властивості групи, ну і звісно, що він замкнений. Так? От. Тобто берете різні елементи з G, множите результат теж з G і переводить результат все одно буде в образі. Так? От. Ну, хто мені не вірить, а я б сам собі не вірив, прямо скажімо, да, той вдома сяде і розпише всі аксіоми і покаже, що вони виконуються. От. Я вам приклади краще зараз покажу. Ну, перша, найпростіша, мабуть, розглядаємо відображення з множини цілих чисел на множину лишків за модулом n. Взяти остаточне відділення, так? Ну, це гомоморфізми, це минулого разу показували. Так. Що буде ядром, що буде образом цього гомоморфізму? Так, ну, групи відповідно за обладаванням, по всякому випадку, щоб... Ну, треба вказувати операції, інакше все, що я зараз скажу, це фігня, а не гомоморфізм і їх властивості. Операція з додавання, найпростіший випадок. От. Тоді у нас нейтральним елементом Zm це буде 0. Ну, лишок 0. Так? От. І відповідно, ядром будуть всі такі елементи, які приділені n, дають остачу 0. Тобто це буде множина, яку ми позначаємо як mz, да, множина усіх чисел, які поділяються на n. Тому що якщо вона поділяється на n, то приділені n, воно дає остачу 0. Так. А образом, ну, власне, це цей епіморфізм, так, це селективне відображення, у вас у будь-якого лишка є прообраз. Ну, власне, якщо ви це лишок перетворюєте у число, він стає власним прообразом в цьому випадку. Ну, воно просто збігається з усією вихідною групою, якою є. Окей. Якщо ми розглядаємо відображення визначних з множини усіх матриць, які обертаються, ну, скажімо, над дійсними числами. Да, дійсне число. Операція множення. Так. І тут множення матриць, і тут множення числа. От. Значить, що буде нейтральним елементом за множенням? Це буде одиниця. Так. От. І насправді дійсні числа за множенням групи не утворюються, треба нуль викинути, так? Про це зараз скажу. От. Але якщо ми спочатку розглядаємо це просто як відображення, так? Це відображення, яке володіє властивістю гомоморфності. От. І відповідно у вас ядро. Це буде множина усіх матриць, яких визначних дорівнює одиниці. Ми такі матриці вводили, власне. Це так звана спеціальна лінійна група. Так. От. А образом ну, власне, у матриці, яка є оборотною, визначник теж повинен бути оборотним. Відповідно, це буде множина усіх дійсних чисел, які обертаються. Ну, тобто множина усіх дійсних чисел без нуля.
Помиля оберненого замноженням немає. От, якщо я, власне, тут замість R поставлю зірочкою, то це буде чесний вже гомоморфізм. Так, з групи в групу. Ось. Ням? Так само, якщо я буду розглядати визначник але матриці будуть тільки з цілих чисел і операції відповідно додавання і множення цілих чисел. От. То, ну, власне, тут все повторюється. От. Окрім того, що у вас значить, тут буде спеціальна лінійна група, але тепер цілочисельних матриць, так? А образ, ну тепер це буде множина цілих чисел, які мають обернення. Які цілі числа мають обернення за множенням? Ніякі. Нічого, одиниця. А, одиниця. А мінус одиниця? Мінус одиниця. Ну от, власне. Все, інших немає. Так? Бачите, наскільки змінилася структура? Да? Тобто тут були майже всі дійсні числа, окрім нуля, а тут взагалі лише два цілих числа. Так? От. Ну і нарешті, якщо я тут поставлю Zn, да, буду розглядати матриці над лишками, і тут відповідно результат це теж буде лишок за модулем n. От. Ну, ядро, як було спеціальна лінійна група, тільки тепер це буде матриці над лишками. А образом буде затемна зірочкою. Множина усіх елементів, які обертаються за модулем. Відповідно, всі, які взаємно прості з модулем відповідно. От. Тобто, в залежності від того, які алгебраїчні системи ви розглядаєте, у вас структура ядра і образу ну, може відрізнятися і відрізнятися суттєво. Навіть якщо відображення здається одне й те саме. Так? Так, зараз. Ой, я погано зробив. Добре, спробуємо так. Ну, власне, давайте теорему формулювати. Я сподіваюся, воно не дуже мокро зараз. Теорема про гомоморфізм груп. Значить, перше. Значить, ну нехай. Значить, в мене фі, а не F в конспекті. Значить, нехай буде фі. Бо інакше я заплутаюсь. Це в нас якийсь гомоморфізм. Тоді справедливі два твердження. Перше, ядро цього гомоморфізму є не просто підгрупою, це нормальна підгрупа групи H. А чого H, якщо вже? Робиш так драматичні паузи, потім фігню якусь несеш. Да. По-друге, значить, якщо це нормальна підгрупа, вона утворює фактор групу да, з класів суміжності індукованої операції множення. І ось ця фактор-група вона буде ізоморфна образу вашого гомоморфізму. Так, значить, тільдочка, здається, минулого разу забув її ввести, як таку, значить, тільдочка в нас буде позначати ізоморфність груп. Тобто, G1 тільда G2 означає, що у вас існує ізоморфізм
G1 у G2. Ізоморфізм – це біективний гомоморфізм, так? От. Якщо ми кажемо, що групи ізоморфні, це чесне відношення еквівалентності. Да, і фактично це означає, що структура цих груп однакова. Елементи різні, а структура однакова. І вам, в принципі, з точки зору структури, байдуже, яку з них розглядати. От. Бо для другої буде все те саме. От. Так. Давайте. Довести відносно легко. У нас є критерії нормальності. Тобто фактично, що нам треба довести? Що для будь-якого елементу G з групи G і для будь-якого елементу A з ядра нашої функції у нас GA, G-1 буде належати ядру. Ну, тобто H є нормальна підгрупа, як вже GH, G-1 є підмноженою H. Так? Ну, це ми на рівні конкретних елементів написали це перше. От. Але, якщо ви цей G розглядаєте, давайте запхнемо його в функцію φ. Подивимось, що вийде. Ось φ від g на a на g мінус першому. Оскільки φ це гомоморфізм, то φ віддобутку розпадається в добуток φ. Буде у вас φ від g, φ від a, φ від g мінус першому. Але φ від a це елемент, ну, a це елемент ядра, значить φ від a це нейтральний елемент групи H. Якщо ви щось множите на нейтральний елемент, воно зникає, так? Ну, воно, нейтральний елемент зникає, воно залишається, як ви знаєте. І далі, φ від g мінус першому з лемою, яку ви доведете самостійно, да? Це буде обернений до φ від g. Тобто, насправді, ця штука буде дорівнювати φ від g помножити на φ від g мінус першому. А це точнісінько нейтральний елемент групи H. Ну, відповідно, φ від нашого g – це нейтральний елемент H, значить, наш g належить ядру за означенням ядра. Ядро складається з усіх елементів, до яких функція φ повертає H. Да? Тобто, те, що ядро є нормальною підгрупою – це приємно. Да? Окей. Так, сподіваюся, будете бачити, що я тут написав. Так, значить, щоб довести, що фактор групи по ядру буде ізоморфна образу, ну давайте побудуємо цей ізоморфізм. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно відображення, яке бере на вхід клас суміжності і повертає якийсь елемент образу. Так, давайте задамо таке відображення. Щось видно? Так, позначимо його псі. Якщо на вхід подається клас суміжності якийсь, там вже помножити на ядро, то воно буде повертати просто φ від g. Тобто як працює псі? Їй дають на вхід клас суміжності, вона обирає довільного представника і дивиться, куди φ відображує цього представника. І оце і буде образом нашого псі.
кажучи, що нам тепер послідовно потрібно довести? Перше, що це відображення коректно працює. Тобто, якби які б різні представники з класу суміжності ви не обрали, результат повинен бути однаковий. Тому що ви результат для класу суміжності в цілому повертаєте. От. Ну, а далі гомоморфність буде випливати безпосередньо, ну, вона фактично буде успадковуватись від того, що у вас є гомоморфізм. От. А от ізоморфність, ну, треба довести щонайменше ін'єктивність цього відображення. Так, якщо воно буде ін'єктивним і гомоморфним, от. А, ну ще селективність насправді треба, бо ми не гарантуємо, що у вас всі елементи цієї групи будуть досяжні. Так, це треба теж окремо проговорити. Ну, от, давайте послідовно. Коректність. Ну, давайте розглянемо два різні елементи одного класу суміжності. Так? Тобто, нехай у вас G1 буде належати класу G на K. Так. От, це означає, що у вас існує таке А з ядра, що G1 дорівнює G помножити на А. Так. Але тоді у вас фі від G1, це буде фі від G помножити на А. Це буде фі від G помножити, ну, такий тепер ось так помножити, на фі від А. Але А – це елемент ядра. Фі від А дорівнює нейтральному елементу. Відповідно буде у вас фі від G помножити на ЯА. Тобто просто фі від G. Тому, який би елемент з класу суміжності ви не взяли, відображення псі, яке зводить його до відображення фі, поверне однаковий результат. Це означає, що наше псі як відображення побудоване коректно. Воно не може з одного входу повертати різні виходи. Окей, так, значить, гомоморфність, ще раз, випливає з того, що у вас операції на класах суміжності, там, множення класів суміжності, воно успадковується від множення елементів самої групи. І там, власне, так, якщо ви будете розглядати псі, а тут, значить, G1 помножити на керфі, G2 помножити на керфі, так, це буде все одно, що псі від G1, G2 помножити на ядро. Тобто це буде фі від G1, G2. Фі гомоморфізм частний. А ще буде фі від G1 помножити на фі від G2. Ну а це відповідно псі від класу суміжності. Так. Що нам залишилось? Всю ор'єктивність.
Насправді селективність випливає з побудови самого відображення псі, так? От. У вас це множина усіх елементів H, які досягаються відображення φ, так? Вони досягаються з чого? З усіх можливих елементів G. Ну так, якщо ви будете пхати сюди усі можливі класи суміжності, коротше, тут ви будете пробігати усі можливі елементи G, відповідно, φ від G буде повертати усі можливі елементи H. Ну, ті, які входять в образ, звісно. Ай, да. Тобто селективність, вона випливається в тут. Ін'єктивність. Тут трішечки веселіша. От, хоча насправді теж нічого складного. Візьмемо два різних класи суміжності і припустимо, що вони мають однаковий образ за псі. Так. Тобто нехай у вас псі від G1 на ядро дорівнює псі від G2 на ядро. Так, тобто це означає, що? Що фі від G1 дорівнює фі від G2. Так. Це в свою чергу що означає, що якщо ви домножите на обернене, держите нейтральний елемент. Так. Тобто у вас фі G1 помножити на фі G2 обернений, це буде нейтральний елемент групи H. Так. Але знову таки, оберненість можна внести всередину, слава гомоморфізму. От. І маємо, що є H, це буде φ від G1 помножити на φ від G2 мінус перший. І знову таки, оскільки φ це гомоморфізм, можна злипнути аргументи. Так, буде відповідно φ, а тут буде G1 помножити на G2 мінус перший. Вот. І виходить, що ось цей елемент належить ядру. Так. То випливає, що G1 помножити на G2 мінус перші належить ядру нашого φ. А це фактично є означення спряженості. Так. Тобто у вас G1 буде належати G2 помножити на κφ, або як ми там його позначали. Вони будуть, як це, конгруентні за підгрупою. От, згідно значення. Ну і таким чином, що ми врешті-решт показали, що якщо ми побудуємо цю байду, от, яка буде співставляти в кожному класу суміжності результат фі від будь-якого представника класу суміжності, так, то це буде коректно побудоване відображення зі властивістю гомоморфності, так, яке буде селективним і ін'єктивним. Тобто це і є чесний ізоморфізм. Так. От. Відповідно, ну а далі що? Ну, перший ж наслідок, якщо група G скінченна, тоді в неї і образ буде скінченний будь-якого гомоморфізму, ну і ядро відповідно теж буде скінченним. І тоді фактор групи і образ будуть рівною потужності. Тобто одного порядку, чому відповідно ядро. І порядок групи G відповідно буде дорівнювати розмір ядра помножити на розмір образу. От. Ну, це вже, здається, будемо ще формулювати в якомусь вигляді. Так. От. А я просто ще раз підкреслю, да, ну, тут перший пункт теж ключовий. Якщо ви будуєте хоч якийсь гомоморфізм, то ядро його завжди нормальна підгрупа. От. Да, звісно, іноді буває так, що ядро — це просто множина з одного нейтрального елементу. Тривіальна підгрупа, яка автоматично є нормальною. От, бо там всі класи суміжності будуть складати з одного елементу. Так? І що ти зліва множиш на нейтральне, що справа — це неможливо. От. Але якщо в нас є хоч щось нетривіальне по структурі, то тут одразу вилізає нормальність, одразу вилізає фактор група, як спрощення структури самої групи. Ну і з цим можна далі якось щось робити. Так, значить, наслідком
з нашої теореми буде таке твердження. Значить, теорема розглядала дві якісь групи, G і H. От. Якщо замість H взяти просто фактор групу, так? От. Так, якщо H є якоюсь нормальною підгрупою G, то відображення значить, з групи G на фактор групу, значить, яке? Значить, для будь-якого елементу G просто повертається його клас суміжності. От. Це буде гомоморфізм. От. І ядром його буде власне, підгрупа H. От. Ну, а далі вже сам щось треба робити. Знову-таки, спробуйте це довести самостійно. Це значно більш просте твердження, ніж те, що ми перед цим дві дошки доводили. От. Фактично, є певний частковий випадок. Там був довільний гомоморфізм, а тут конкретний, да, коли ви елементи співставляєте клас суміжності. А нам він потрібен, ну, для чого? Ми завжди кажемо, що у нас, ну, фактор множини – це спрощення структури множини, а фактор групи – це спрощення структури групи. Це твердження каже, що ми зберігаємо те, що нам було важливо, та, коли переходимо до класів суміжності, да, тому що от є чіткий гомоморфізм, да, залежності між класами суміжності відповідає залежності між елементами групи. От. Просто деякі залежності ми прибираємо. І це дозволяє збирати елементи в ці класи, які ми вважаємо еквівалентними всередині себе. Ось. Так. Ну, сподіваюся, що вийшло трішки сумбурно. Тепер тут на дошці видно, що я пишу. От. На. Так, ну тут, мабуть, час зробити паузу.